GoHighway – автобан, що поєднає українські чорноморські порти з польськими портами на Балтійському морі. Магістраль буде проходити через Хмельницьку область. Протяжність нашій області цього автобану буде 140 кілометрів. Підготовчі роботи до будівництва починаються вже цього року. Отож, сьогодні говоримо про соціальні, екологічні та інфраструктурні наслідки, переваги і загрози, які чекають, які будуть пов'язані з цим будівництвом. В студії для вас сьогодні працює Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Вітаю. Гість нашої студії сьогодні Юрій Резніков, еколог, член Хмельницького товариства охорони природи, радник голови облдержадміністрації з екологічних питань. Доброго дня, пане Юрій. А давайте почнемо зразу з вашого прямого профілю – екології. Взагалі, автобан ще й такий великий. Чи несе це загрозу екології нашої області взагалі? Ну, звісно, сьогодні, можна сказати, все несе загрозу якимось чином. А, скажімо так, якщо так по-серйозному, то такий автобан, про який ми говоримо, він має 4 смуги. Він будується за бюджетні кошти, от є якраз свіже рішення Кабінету міністрів України. От, і вже ці умови говорять про те, що, ну, перше, 4 смуги – це він є в переліку особливо небезпечної діяльності виробництва. Тобто є Кабінет міністрів, колись затвердив такий закон, він потім перезатверджувався, постанова Кабміну, от, де визнали якусь діяльність, яка вона є особливо небезпечна. Тобто воно все впливає, а є таке, що особливо небезпечне. І от така траса, така дорога, як ми називаємо, автобан або гоу, там, значить, вона є в переліку. То можна сподіватися, що вона таке несе якусь відповідну, скажімо, небезпеку і для громадян, і для навколишнього середовища. І для цього потрібні дуже жорсткі умови, які тягнуть до прийняття рішення щодо проєктування будівництва такого об'єкту. Ви вже зазначили, що це дуже такий масштабний і великий об'єкт. Все ж, які ж екологічні ризики можуть бути, крім там забруднення повітря, починаючи від самого етапу будівництва, так, до експлуатації? Ну, я би, знаєте що, давайте я вам скажу інакше. Скажімо, я спочатку взагалі не звертав увагу на це будівництво. Я підходив чисто як громадянин України, як громадянин області. Багато я неодноразово чув, що буде будуватися, ремонтуватися там якась дорога, якийсь шлях. Таке ми не перший раз чуємо, так? І ми бачимо, починається там з великої помпи, що буде будуватися, буде ремонтуватися, а сходиться на те, що йде дощ, і жіночки шуфлями асфальт кидають в калюжі, ремонтують. Тобто я уявляв собі оцю дорогу, от такий ремонт. Такий, да, буде якийсь ремонт, будуть щось робити, і все. Я би до сьогоднішнього дня, напевне, не звернув уваги, якби не одна річ. Вчора запросили на радіо обговорити цю тему. Ну, я думаю, дай подивлюся я документи. Опа, там виявляється, це не просто якась дорога, це, ну, корінним чином змінює все, абсолютно все, корінним чином. Тобто воно стосується мене. Як по службі, як еколога, так? Воно стосується сьогодні мене, як громадянина України, бо вікно на захід, чи шлях в Західну Європу. Воно мене стосується як водія. От. Хочеться таки як проїхати. Як кожного, напевно, так, з наших телеглядачів. Але тепер воно і стосується мене, як людину, яка має забезпечити сім'ю. Тобто дорога, то виявляється, ще й до того всього платна має бути. Так. Так? От. І ви дивіться, скільки питань виникає багато. Зразу на голову сипеться куча питань. Мало того, я ніде не знайшов кінців, все починається з проєкту. Так? Проєкту я не знайшов. Є єдиний реєстр, в державі є єдиний реєстр. Я не дарма сказав, що тут є бюджетні кошти і дорога, яка в переліку особливо небезпечних. Вона має 4 полоси. Значить, вона має вже бути в переліку Міністерства екології, я не знайшов. Можливо, я погано шукав, бо я лише вчора почав шукати, сьогодні ще раз переглянув перелік. Можливо, вже сльози течуть, комп'ютер блищить, але я його не знайшов.
Тобто ви можете говорити про те, що ця інформація є дещо упередженою, тобто що нормативні акти, які мали би бути, вони знаєте, ще не розроблені? Звісно, цим питанням вже після свят будемо розбиратися, так, і щоб його загнати в офіційне русло, щоб воно було так, як потрібно вирішувати. Тобто степ-бай-степ, кажуть, так, крок за кроком, от, щоб воно послідовно вирішилось через що. Ця дорога, цей шлях від моря до моря, від Балтійського до Чорного, він нам дуже потрібний, дуже важливий, як для України, так і для мене. А може я колись поїду автомобілем на Західну Європу, чому би ні? Так? А може я до Кам'янця там чи до куди я поїду, от, хочеться нормальною дорогою хоч вже нарешті решт проїхати. Ну і знати, що всі умови будуть так, і всі… І небезпека в тому, якщо воно якимось чином порушується процедур при прийнятті рішення, то за півтора тижні до Нового року вступив в дію закон, вже європейський закон у нас, це, грубо говорячи, за тиждень до Нового року, так, який в корні змінив оцю всю ситуацію. І сьогодні не лише там державна установа, не лише громадська організація, навіть один громадянин має механізми і інструменти при порушенні процедур прийняття рішення вообще положити хрест на ці всі дороги. Недооцінюють Украавтодор, напевно, і власні шляхові структури, напевно, недооцінюють цієї загрози. Так? Це гарне питання. Так. Я прошу режисерів зараз показати карту, як взагалі буде проходити ця траса через Хмельницьку область за тими документами, які ми маємо. Зараз ми побачимо, що починається траса десь від кордону там з Волочиськ, під Волочиськ, і йде в сторону Литичева, буде проходити через обласний центр тільки по об'їзній. Тобто ми говоримо зараз про те, я так розумію, що ця земля, по якій буде проходити траса, вона належить громадам. І якщо з певних причин це буде недоречно, то громада може змінити, так, цей проєкт? Ви знаєте, мене ще не це тривожить. От вчора дуже я багато чого знав саме на радіоефірі. Був представник Автодору, дуже шкода, що от телерадіокомпанія запрошувала, тут мав сидіти поруч, так? Так, але на жаль. От, дуже шкода, що не прийшли, тому що надання сьогодні громадянам інформації – це перше завдання влади любого рівня, от, органів державної влади і навіть громадських організацій. Надання інформації громадянам. Тобто тут мав сидіти сьогодні представник Автодору, якщо він якимось чином, може, святкував, він сьогодні там не прийшов. Я так думаю, що вони мають все-таки попроситися прийти, сісти за цей столик і надати повну інформацію. Тому що ми сьогодні говоримо на пальцях, ми нічого не знаємо. А що я вчора взнав на радіоефірі? Я взнав, що ремонтні роботи вже ведуться. Тобто нема проєктної документації, нема ще нічого, а роботи вже ведуться. Була в нас в Радянському Союзі така практика була. Вперед, давай. От, дадім там стране вугля, я вже шуткую. Ну, була так, ви робіть, а проєктант біжить вдогонку, малює проєкт. Була така практика, я не хочу, щоб вона була сьогодні. От, я не хочу сьогодні. Саме через то і, скажімо, такі об'єкти були неякісні і такі роботи були. Там все має бути чітко прописано. Тим більше, що сьогодні не лише те, що ми маємо, скажімо, десь по об'їзній Хмельницьку біде по трасі. Це ми з вами сьогодні думаємо, так? Що вона пройде по людських там якихось землях. Я сьогодні не знаю. От вчора ми були на ефірі, вчора був проєктант від облавтодору. Так? Але вони не знають, що як. Він проєктант, так? І я чіткої інформації я не отримав, як вона має бути. Але ті розмови, так, от між рядочками, знаєте, як можна почути, прочитати щось між рядочками. Я так подумав, побачив, що є спритні хлопці, які хочуть взяти в концесію, в приватну владу, ну там вони хочуть ще підмінити, трошки підрихтувати законодавство України, воно не зовсім дозволяє. Але вони сказали, ну написано на сайті, я його читав, що ми хочемо змінити закон і зробимо оцю дорогу платною. Так? То в мене виникло таке настороження, не знаю, як українською сказати правильно, побоювання, можливо, що оця дорога, яка вже існує, так?
вона існує, є, її може трошки розширити. Ну, на неї наложить там той асфальт трошки ширший, а де я завтра буду їхати по місцевих потребах, я вже не знаю. Я уявляю, дійсно, так як от ви уявляєте, так, що це має бути абсолютно інша дорога. Якщо вона має бути платна, ну, ту інформацію, яка дає «Укравтодор», то в Хмельницькій області буде використана вже діюча траса М-12. І оскільки сам автобан буде платним, дороги місцевого значення, які будуть безкоштовні, вони будуть йти паралельно. Але це поки що та інформація, що ми маємо. Це стосується не лише нашої області. Давайте ви перший пункт сказали. «Автодор» сказав, так, що це буде траса платна, так? Так. Що це буде, там поруч буде якась безкоштовна. Безкоштовні так. дороги, ось це значить. Так. так. А пункт другий, значить, а де ж тоді ну, якісь рішення, ну, знову ж таки, це все якось на пальцях, на розмовах. Я розумію, якщо це єдина траса робиться, то вже давно геодезична зйомка мала бути. Давно пройти геологічні вишукування, тобто борються скважини, у нас дуже багато просадочних. Я колись працював інженер-геологом, так? Я знаю наші ґрунти, у нас багато просадочних ґрунтів, багато тих сувнів, які суваються, так? І це вже має бути інформація. Так? І де вона має тобто, тобто дуже багато комісій мало б вже спрацювати до цього часу, перед тим, як починати робити. Але найбільше бентежить, що це не єдиний орган, не єдиний проєктний інститут, там якийсь центральний, потужний робить проєкт від польського кордону до Одеси, так, і бачить все, скажімо, ну, як на малюночку, так часом, як на макеті. А от вчора прийшов на ефір, і наш проєктант «Автодора» і Хмельницький «Автодор» робить, проєктант Хмельницького «Автодора» робить на свій діляночку роботи. Тобто я собі, автобану, я собі так уявляю, тернопільський робить на свою діляночку, львівський на свою діляночку. І я логіки не розумію, на що дробити, як це дуже серйозна робота, це дуже серйозна дорога. Мене, наприклад, ну, скажімо, сьогодні, я не розумію, чого там лише дві полоси в одну, там чотири смуги. Чотири полоси, так? І з цих чотирьох це означає дві туди і дві назад. Якщо тут мають бути фури йти сьогодні, так, потужні, від одного моря груз перевозити в інший, так, і одна фура десь припаркується, ну, зупинився колесо, там спустило чи так, просто зупинився. Рахуйте, одної полоси вже нема. Ну, я бачу, як їхати десь то на Одесу, куди ми там їздимо, на двох полосах. Буває так, хтось припаркувався, і вже, якщо його об'їхати, ти вже заїжджаєш на іншу смугу. Тобто мало для такого масштабного проєкту, такої ну, глобальної задумки, мало дві смуги, але Бог з ним. Скажуть, нема коштів, напевно, щось інше ну, скажуть. Можливо, ми, оскільки так. проєкту ми ще не бачили, то забігати наперед не будемо. Але для того, щоб наших телеглядачів склалося об'ємне таке враження, я ще прошу все ж таки показати, як через Україну, через скільки областей буде проходити цей автобан. Ось ми побачимо, що там і Вінницька, і Львівська область, і Тернопільська, і, ну, звичайно, Хмельницька. І теоретично, я так розумію, що проект мав би виглядати весь від кордону до кордону, так? Mm-hmm. Ми вже могли б. Мали б його бачити. Один директор проєктного інституту, один головний інженер і один ГІП, таке є, головний інженер проєкту. Він мав би бути одним від одного моря до другого моря, або хоча б до польського кордону. Тобто це дуже велике підприємство. От виникає питання. Ми почали, ви задали гарне питання, з екологічної точки зору, яка небезпека. Так, да, є небезпека. Перше, сьогодні в екології є різні форми забруднення, скажімо, механічне, фізичне, хімічне, біологічне, ля-ля-ля-ля-ля. І є рядочок шумове і магнітне забруднення. Тобто шумове забруднення, так, воно досить серйозне, тим більше, що воно впливає на людей, на людську психіку. Людина часто в Київ приїде, шумить дорога. Вже якимось чином ти вже перестаєш його чути, воно десь там шумить, але втомлює, людина втомлена. От.
Тобто тиск, оце шумове забруднення, його не дарма вписали окремим рядочком, що це вид забруднення, це шумове забруднення. І сьогодні це шумове забруднення, я уявляю, крім фур, будуть ті легковики, вони тихенькі машини, але шина шумить, так. Будуть йти ці фури. Ми бачимо, як в Європі зроблені там екрани. Можливо, і тут будуть, але я ніде цього не бачив. Чи вони будуть, чи не будуть. І, напевно, є так. Ще якісь, тобто від там населеного пункту сам автобан має на якійсь відстані, так, знаходитись? На, звісно, санітарно-захисні зони, смуги мають бути. Це 100%, що вони мають бути, мало того. Мають бути десь місця відпочинку, так? Місця заправки, місця якогось авторемонту. От. Це все оце мікро, скажімо, комплекси оцей автошляхів, так? І там обов'язково екологічні питання також. Саме перше, як зібрати і очистити цю зливову воду. Навіть на дорозі дощі підуть. Мастило, воно ж, як би акуратно, які б гарні автомобілі не було, мастило потихеньку прокапує і дуже шкідливо перші 15 хвилин дощу. От перші 15, йде зливо, потім більш-менш нормально. Ми можемо вже говорити про забруднення ґрунтових вод. Так, ну не ґрунтових, це швидше поверхневе, ну в річки воно змивається, а для річки кисень, от. Так, потрібний, як воздух, можна сказати, там, топтологію, кисень, бо там йде самоочистка водоймиш, так, і вона за рахунок кисня. Ну, її потрібно, щоб кисень з атмосфери поступав. А десь я колись знайшов таку інформацію, науковці написали, не знаю, наскільки воно правда, але воно надруковано було в радянській пресі, що одна крапелька нафтопродукту тоненькою плівочкою покриває 20 квадратних метрів води. Це означає, що на тих 20 квадратних метрів води від тої краплини нафтопродуктів кисень вже не потрапить в воду, і вже самоочищення водойому вже не буде відбуватися. Там мікроорганізми, а їм для того, щоб перетравити, потрібний кисень. Це я вже так, щоб розуміли, про що мова йде. Так? Я так розумію, що до проекту самого будівництва ще має бути проект, який буде забезпечувати щоб вимоги були щодо екологічних вимог, так? Ну, тобто, щоб вони були очищені. Але, знову ж таки, повертаємося за один тиждень до Нового року, і зараз зміни ще більші. Що вже, так як ви сказали, до початку роботи має бути проект, але тепер до проекту ще має бути один етап, ще має бути одна сходинка, тобто повинна бути заяви про наміри такі, що має будуватися, так? І там відводиться від 25 до 35 днів, коли державні органи, громадські організації, от, різні установи мають подати свої, оцей термін, не більше, не менше, оце вікно, вони мають подати, що має бути в розділі оцінка впливу на навколишнє середовище. От санітарна служба може вписати, що там повинна передбачено, проаналізована така ситуація. Екологи скажуть, там повинен бути захист водних ресурсів, далі шлях міграції комах. Комах. Знаєте, що я за комахи сказав? Десь в нульових роках, я можу точно вже не пам'ятати, 2000 чи 2001 Європейський банк реконструкції і розвитку, ЄБРР, затвердив фінансування автодороги також через Хмельницьку область, вона називала Лісабон-Київ. Проєкт був в Європейському банку. Я був в тій групі, які екологічні активісти, вони там мали свої зауваження до проєкту і піднімали. Ми працювали з Європейським банком реконструкції і розвитку, доказували, що там є деякі порушення, деякі невраховані моменти. А активісти Венгрії пішли інакше. Вони звернулись до суду. І, значить, там був шлях міграції в комах, так? От. І вони доказали, що це саме от комахи з цього місця туди переходять, а от не передбачено, як вони мають. От буде дорога на їхньому шляху, так? От. І як вони мають туди перейти своїм шляхом природнім. І суд розглянув, і дійшло до Верховного суду, і Верховний суд заборонив будівництво в Венгрії.
нас вже будівельники вже руки потирали, вони вже собі підраховували, що вони зароблять на тій дорозі. Так? От, Лісабон-Київ – це дуже потужна мала траса. А тут виявилось все дуже просто. Верховний суд… Що комахи можуть перешкодити комахи, такому великому будівництву. Комахи побороли таку потужну трасу за європейські кошти. Вже проєкт був затверджений, гроші вже були передбачені на цей. Тому я через що говорю, що даної траси, даного автобану має бути все передбачено, але ще на першому етапі всі державні установи, громадські організації від 25, як це міністр екології прийме рішення, скільки терміну, від 25, максимум 35 днів в це вікно вставити свої зауваження, що має бути, на їхню думку, проаналізовано, досліджено оцінкою впливу на навколишнє природне середовище. Перед тим, як будувати. Да. І лише тоді, значить, проєктант досліджує, от і замовник, заказчик, от, досліджує ті всі параметри, от, і доказує, що вони не шкідливі, або шкідливі, але проєкт передбачить там щось, щось таке, там, як його захистити. Скажімо, зберемо зливові води і поставимо механічну очистку там, і бензомасло вловлювачі, і все, значить, і буде все нормально. І він це включить в проєкт і в бюджет, в фінансову частину проєкту також, бо буває так, що в проєкті вроді намальовано, а в фінансах фінансові і інженер... А грошей на це немає. Да. Тобто можуть намалювати лише для там якогось експерта, а якщо він глибше не заглянув, мені попадались такі проекти, я їх розглядав. От. То от така мала бути перший етап, от. І обов'язково громадське обговорення і громадські слухання. І то, і громадські обговорення, і громадські слухання на першому етапі мають бути, і на другому. Тобто два етапи, і два рази оця процедура має пройти, і окремим протоколом має бути воно оформлено. Через що я говорю, що я сьогодні зайшов на сайт, тут вчора чую від проєктанта, що вже роботи ведуться, так? От, значить, вже гроші виділені. А під що вони виділені, коли нема проєкту? Тож проєкт саме передбачає, що потрібно ту роботу зробити. І під цю роботу, по калькуляції, загальна сума отака. Я не розумію, як сума виділена, а калькуляція ще нема. Ну, бог з ним. Можливо, це лише на проєктування гроші. Я сьогодні не можу стверджувати, але проєктант сказав, що роботи по ремонту вже ведуться. От. І знову ж таки, дуже багато з цього питань виникає. Але ми ще не зачепили ще одну тему. Я вчора уважно прочитав вчорашнє рішення Кабінету міністрів з цього приводу. Да. Знову ж таки, Кабінет міністрів надрукував, поширив вчора інформацію, що він прийняв рішення, там 5 проєктів фінансових, значить, ну, він називає проєкт, ну, 5 рішень таких фінансових, профінансувати там таку-таку дорогу, значить. І тут читаю по Хмельниччині 2 автомобільні траси, ця, про яку ми говоримо, так, йде на захід. І від Чернівців, тобто буде одна траса і впоперек, від Чернівців до Житомира, я знову ж таки, я підтримую, я тішуся, що скоро буде ця траса. Так? Ви говорите про те, що інфраструктурно це має, але тут також має бути… вони пересічуться і швидше всього вони пересічуться в Хмельницькій області. Значить… Якщо будуть фури з Балтійського моря везти грузи, вони десь тут будуть перелопачувати частину грузу, перегружати, будуть на Чернівецьку сторону або на Київську, туди. Раз на Житомир, то дорога пішла далі. Київ, Харків, Полтава, ну, куди хочеш. Може, навіть на Росію. От. Тобто це, знову ж таки, це підвищує екологічні ризики. От. Тим паче, що Хмельницький все ж таки аграрна область. Хмельницький аграрна область, і тим паче, що Хмельницька вже має досвід. Може, хто пам'ятає, десь в 90-х роках, от, я не пам'ятаю, вже, здається, була незалежність України, коли їхала болгарський автомобіль, і от в районі аеропорта от, вже виїхав за місто Хмельницький, от, приїхав там, не доїхавши до села Карповець, там перевернулися і в річку там хімікати пішли, старалися, не, ну, міжнародні не хотіли мати якісь там складності, це тихенько затерли, але було саме цікаве, що це моє село,
я коли приїхав в село, то мені люди розказали, що там було, як там, Боже, там, чого там тільки не було. Можуть бути такі випадки? Може. Повинен проєктант передбачити випадок екстрений будь-який. Екстрений, да. Повинен. От. Це на рівній дорозі. А тут ще перевалка мусить бути. Раз буде перекрестя цих двох доріг з Чернівців на Київ і з Одеси на Гданськ, вона пересікається. Значить, тут обов'язково має бути якась перевалка. Обов'язково мають бути якісь розв'язки на чиїх землях, знову ж таки, чорноземні, шкода. Але ну що зробиш, траса потрібна. Але мають бути жорсткі, дотримані всі оці жорсткі процедури, які є, щоб ніхто потім не перекреслив. Тому що я ще раз наголошую, одна людина сьогодні має право от, через судову систему закрити оцей проєкт. Поки його розкрутять, по-новому вже буде наступна зима. Тобто відкине дуже набагато назад оцю наміри. Чи вивчали ви, які соціальні ризики і загрози може нести? Ну, соціальні ризики, знову ж таки, вчора представник «Автодору» сказав, що от керівництво «Автодору» може би прийшло на студію, але воно сьогодні веде перемовили з китайською делегацією, бо цю дорогу мають бути китайці будувати. Опа, китайці будуть будувати нашу дорогу. Ну, шкода, можливо, знову ж там якісь міжнародні угоди. Я є патріот цієї землі, мені скільки людей хитаються без роботи, тут уходять. Я би, звісно, перевагу віддав нашим, хай би будували фахівці. Це ж зарплата. У нас ще є декілька хвилин ефіру, і дуже хочу скористатись вашим досвідом. Екологія і інфраструктура, вони взагалі тісно пов'язані, так, між собою. І от мені цікаво, ви дуже довго працюєте у цій екологічній тематиці. Чи раніше ще намагались побудувати дороги такого значення національного, можливо, там 10, 20, 30 років назад? Через Хмельницьку область? Ну, через Хмельницьку єдине, оця траса мала бути потужний Лісабон-Київ, да. Причому там такі, я був на засіданнях в Європейському банку реконструкції та розвитку, то я кажу свою інформацію, що я там чув, що ця траса дійде до Києва, потім вона продовжиться до Москви і далі до Китаю. Тобто вона мала мати масштабний такий проєкт. От якби не ці мурахи там, які похоронили цей проєкт, так? От. А я також думаю, що через це неправильно проєктант, якби він знав, от, і він би зробив якийсь коридор, щось би там передбачив, значить, а не так рубанув собі під лінієчку, намалював і все. Я хочу ще сказати, скористуючись ефіром, що громадські слухання, для чого вони потрібні? Ви знаєте, якщо буде самий розумний проєктант десь там сидіти, він може знати всю там механіку, інженерію і прочі, і архітектуру, але він не знає місцевих особливостей. І саме от місцеві громадяни, коли зберуться обговорювати оце питання, той скаже, що а там був кар'єр, його потім засипали, так? Але був глиняний кар'єр. Там брали, є небезпека. Да. А в тому місці там ще щось було, там скотомогильник, там якийсь, а там все рівно обсипається. Тобто люди знають місцеві проблеми, місцеві, або знають, що його не видно там за деревами, якийсь населений пункт, а його не видно, думають, що там все нормально, а треба там більш жорсткі умови зробити, щоб людям там не шкодило ні шумом, от, ні там іншими. Тобто саме оці громадські слухання саме передбачені для того, щоб найбільш якісний проєкт був. Угу. Більш якісний, щоб він все передбачив. Дякую, пане Юрій. Я так розумію, що Go Highway ми маємо будувати всією громадою. Потрібно дві дороги. Go і місцева, щоб я УАЗиком виїхав. Хай вже по тих вибоїнах, але щоб я по безкоштовній дорозі міг проїхати до Хмельницького і назад. І так само наші громадяни. Дякую, пане Юрій. Дякую за те, що були сьогодні з нами. Будемо також очікувати коментарі і від облавтодору. А на сьогодні це все. До наступних зустрічей в ефірі «Поділля Центр».